Вітаю, друзі! Наш верховний головнокомандувач, який перелякано боїться озвучити свою позицію згідно ситуації по нападу на військовослужбовця ТЦК і його вбивства, зараз потужно і незламно робить гучну заяву, тому що він не боїться нікого і готовий на найскладніше, завдання. Україна готова допомогти розблокувати Ормуз, але ніхто не звертався до нас з таким запитом, заявив Володимир Зеленський. Звісно, коли країни НАТО не готові це робити, навіть маючи значно більше ресурси і в військові, і фінансові, ніж Україна, а Зеленський готовий, що можна сказати? Володимир Олександрович, може вам зайнятися стабілізацією фронту, а не Ормуз розблоковувати? Ні, я розумію, що для найвеличнішого політика всіх часів і народів по версії Андрія Єрмака стабілізація фронту і примус цим Путіна до реальних переговорів та припинення війни – це дрібниці. Не цікаво. А от розблокувати Ормуз – оце масштаб. Це ж можна зайти в світову політику і перейти в шоумени на світовому рівні. Єдиний нюанс, як розблоковувати будуть, так само, як домовилися про дізель до кінця року, чи тільки блекаут в Москві організуєте і займетесь розблокуванням. Бо багато запитань, а дуже хочеться дізнатися все ж таки, що буде планувати Зеленський. Але я розумію, чому ця заява прозвучала. Зеленський намагає себе актуалізувати, себе особисто, але прикриваючись, як завжди, Україною. До речі, і досі не врегульований статус військовослужбовців, які працюють в Перській затоці. І досі Зеленський не подав закон про їх статус і про миротворчу операцію на Близькому Сході. А якщо з ними щось станеться, то не Зеленський буде виплачувати гроші, а взагалі, як сім'ї будуть себе поводити в цей час і як будуть хто їх забезпечувати, не зрозуміло. Бо закон чітко каже, Верховна Рада голосує, після цього держава надає гарантії. А зараз цього немає, але вже Ормуз розблокований. Так от, на днях пролунала заява від голови МЗС Естонії Маргуза Цахні, який стверджує, що Європі потрібні гарантії безпеки від України, враховуючи наш досвід у сучасній війни. Що він сказав? НАТО говорить не лише про те, що ми маємо надати гарантії безпеки України, але про те, що наш регіон потребує гарантії безпеки від України. Ще раз, не для України, а від України. Оскільки, увага, Україна зараз є найбільшою, найефективнішою та найдосвідченішою військовою силою в нашому регіоні. По-перше, це дуже приємно. По-друге, це визнання того, що у нас є експертиза, практична експертиза у війні. І так, дійсно, ми багато чого вміємо, ми багато чого знаємо і ми багато чого можемо. Але, на жаль, черга до нас не стоїть і, до речі, через невігластво і некомпетентність нашої влади, яка не може сформулювати від України пропозицію Заходу. Бо заяву, пам'ятаєте, на самому початку, ми готові допомогти розблоковувати Ормузьку протоку, але ніхто не звертався до нас таким запитом. Володимир Олександрович, нагадую, ви колись вже заявили, ми готові надати дрони протишахедні, але домовтесь з Путіним, щоб він на місяць припинив війну. Треба бути не дуже розумними, не мати клепку у голові, щоб таке пропонувати. А от отримати бенефіти для України можна було, не змогли. Більше того, ті підписані угоди з країнами Перської затоки нагадують дуже сильно 28 безпекових угод, серед яких потужні військові країни, такі як Албанія, Ліхтенштейн, які підписав теж Зеленський. Пам'ятаєте, він тоді казав, оці безпекові угоди – це гарантія для України. Ні, це не гарантія для України, це взагалі пусті папірці, які нічого не варті. І, до речі, про це заявив італійський міністр закордонних справ, коли сказав, що ні, Україні ніхто нічого не винен. Це просто декларативний документ, який зробили для Зеленського. Він дуже хотів, йому допомогли. Ніяких обов'язок фінансових, військових, дипломатичних немає. І парламент ні за що не голосує. Володимир Олександрович, браво! Потужно і незламно. Так, як і 3000 ракет, або той самий блекаут в Москві. Так. Але, давайте серйозно. Європейці дійсно розуміються, що на наших перевагах, на тому, що ми вміємо, на нашій компетентності. Але Зеленський не розуміє, як це трансформувати в інтереси України. От якщо б треба було в двушечку на Москву, він би Міндіча підключив. А тут
тут є проблема. І ще одне. Одночасно з цим з'явилася ще одна заява. А ця заява більш, ну, скажімо так, тривожна для України. Вона від колишнього спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Той вважає, що замість НАТО має постати інший безпековий союз, в якого мають увійти зацікавлені держави, такі як Японія, Австралія, Німеччина, Польща і Сполучені Штати, чи навіть Україна. Ну, тобто, якщо брати Україну в альянс, то вже краще в новий, бо НАТО, якби він нам не тікає, вже майже немає. І там це такий натяк коректний. Давайте зразу. Оця заява Келлога – це спроба Білого дому озвучити новий порядок денний. І натякати, що НАТО все. Це тільки тестування. Більше того, Україна тут згадана виключно для привертання уваги через позицію Келлога, але Келлог озвучує те, що хоче Білий дім. І треба нагадати, що адміністрація Білого дому не дає поки ніяких гарантій, але вже, от бачите, представник і колишній представник каже, що от тут альянс може. Так ви навіть зараз не даєте ніякі гарантії. Про що йде мова потім? Хоча в нас вже є одні гарантії від Сполучених Штатів, називається Будапештський меморандум. Всі пам'ятають, гарантії суперові, реалізація лайно. А так все окей. Ну і давайте відверто. Коли нещодавно Зеленський заявив, що ми готові допомогти американцям Але що сказав Трамп? Зеленський останній, від кого ми отримаємо допомогу, кого я візьму, запрошу допомагати. Це про особисте ставлення, і тому тут про альянс і все інше. От допомогу він не хоче отримувати, а в альянс новий прям запросить. Вірю, але не дуже. Так от, слова естонського міністра виглядають дуже символічно. Це дійсно такий реверанс в бік України і дійсно дуже позитивно для нас. Але Естонія наші друзі, і ми це бачимо неодноразово. І в цих словах більше здорового глузду, сенсу і практичного підходу. Єдиний нюанс. Нашому би президенту сконцентруватися на реальних пропозиціях Європі, на реальних пропозиціях Британії, на реальних пропозиціях. Але він це не може зробити. Бо йому ж Ормуз треба розблокувати. Ну, без Ормузу, якби бутерброд не лізе в рот, думає все про народ. От згідно так, а тут там замість народа про Ормуз. Проблема Зеленського – це його гіпертрофіроване его і мріє бути Наполеоном. Схоже, що зігравши в кіно Наполеона, він відчув себе зараз таким амператором, забуваючи, що він звичайний шоумен, некомпетентний, непідготовлений, невіглас, який пройшов свою підготовку в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві і на каналі 1+1 у Коломойського. Тому замість того, щоб покликати когось з дорослих і розумних в Україні, хто може сформувати цю ідею і запропонувати європейським партнерам навколо, не альянсу, а окремого союзу, який би допоміг інтегрувати Україну в європейську безпеку, замість цього і не далі. Або з кимось свариться, або когось ображає, або висловлює якісь претензії. Хоча йому колись пан Волес, колишній міністр оборони Великої Британії, сказав: ми вам не Амазон, навчитесь сказати дякую. Він інколи каже дякую, але проблема в тому, що інколи. Частіше він просто хамить. Як звичайна гопота з Кривого Рогу. Так от тут головне зрозуміти, що якщо він не здібний, хай кличе тих, хто здібний. В Україні таких вистачає. До речі, фахових і позапартійних людей. Але ж це ж не ті люди, якими Зеленський звик комунікувати. Не продюсери, не шоумени, не коміки, не друзяки по кварталу, і не бізнюсюки, які потім втікають з Україною напередодні вручення підозри в корупції. Тому маю підозру, що цього не буде. А от що точно буде, Зеленський і далі буде виглядати посміховиськом. Бо коли ти робиш гучні заяви, які не підкріплені гучними справами, то на тебе так і сприймають, як блазня. І це він зробив самостійно.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте канал. І щиро дякую вам за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Бо це головне, що потрібно Україні. Всі ресурси на ЗСУ, бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тому донатьте до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. І тоді справді у України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па. Thank you.